Пане Костянтине, так скажіть, будь ласка, чи можна в домашніх умовах так наточити ніж, щоб потім його не викинути? Так, звісно, можна. Взагалі, процес заточки, якщо ми говоримо про якісь готові речі, це досить нескладний процес. От, і, в принципі, маючи якісь мінімальні навики, ми можемо гідно отримати гідний результат за відносно невеликий час. Ну, давайте переходити до процесу. По-перше, що нам підготувати для цього, з яким інструментом можна справитися? Я недавно бачив, у мене дружина точила ножа об чашку. Що можна порадити більш краще? Так, ну, це було три рухи, але це було дієво. Так, це дієво, тому що, от, наприклад, я покажу трошки більш професійний інструмент. Ось, ну, є такі стержні, якраз виготовлені з кераміки. І ця кераміка дещо схожа на те, чим ваша дружина правила ножик. Цим можна, в принципі, досягнути досить непоганого результату. Зараз ми з вами спробуємо. Візьмемо цей керамічний стержень, от, і візьмемо звичайний кухонний ніж, звичайнісінький, і спробуємо його поправити. Виконуємо приблизно такі рухи. Витримуючи певний кут, на який зараз заточений ніж. Буквально декілька рухів, якщо ніж не надто затуплений. Пане Костянтине, нам трішечки погано видно, ви можете підняти? Трошечки вище, так. Так, так, прошу. Ось ми беремо і робимо приблизно такі рухи. Буквально декілька рухів буде достатньо для того. Наша скрипаль. Ага. Буде так, достатньо філігран для того, щоб ножик без якихось проблем різав газету. Клас. А якщо використовувати різні там камені, є спеціальні, не керамічні? Так, є різного роду камені. Зараз вам продемонструю. Ну, ось, наприклад, такого от формату камені, зроблені з оксиду алюмінія. От, цей, наприклад, має розмір абразивного зерна 150, досить грубий камінь, призначений для грубих робіт, для зйому великої кількості металу. От, в подальшому можна використовувати більш там дрібні абразиви, щось з приводу ось таких, це вже 600-й абразив. І вже навіть для більшості побутових задач оцього каменю буде достатньо для того, щоб там хазяйка чи хазяїн, користуючись ножем, вони не відчували якогось дискомфорту. Жіноча пилка для нігтів не підійде? Ні, це надто грубий інструмент, плюс жіноча пилка, вона зроблена, на мою думку, з якогось надто м'якого матеріалу, який буде м'ягчий за більшість сучасних сталей. Ну, а взагалі якісь підручні засоби можна використовувати, чи так, тільки спеціальне приладдя? Які саме? Можна використовувати. У багатьох господарів в хазяйстві є ось такі речі. Звичайна наждачна бумага. Угу. Саме звичайнісінька. Її за допомогою двостороннього скотчу можна закріпити на якійсь дерев'яній поверхні, якійсь дощечці, або за допомогою кнопок, скрепок, і використовувати як камінь. Єдиним недоліком даного варіанту буде те, що абразив, який знаходиться на даному папері, він буде достатньо швидко зношуватись, і необхідно буде час від часу змінювати сам папір для того, щоб продовжувати далі комфортно працювати. Пане Костянтине, ви казали про певний кут тримання ножа. Зрештою, який це? 30 градусів, 45 для кухон? Для кухонних ножів, нормальних кухонних ножів, оптимальним кутом буде кут в районі від 30 до 35 градусів. Це на мою думку. Для ножів, скажімо, туристичних і мисливських, ось щось от ось таке. Такі ножі точаться на кут близько там 40 градусів, тому що, ну, якби дані речі, вони використовуються для більш грубих робіт, і їм треба трошки краще утримувати ріжучу кромку.
Пане Костянтине, а ще запитання з приводу керамічних ножів. Чи можна їх господарю чи господині в домашніх умовах підточити, чи взагалі вони підточуються? Керамічні ножі зроблені з досить твердої кераміки, і для їх заточування в домашніх умовах ви, звісно, зможете їх заточити, але необхідно мати абразив, який буде працювати по кераміці. Наскільки мені відомо, для заточки керамічних ножів використовують або так звані ельбори, або алмазне каміння. Ось щось типу ось такого. Зараз я в руках тримаю ельборовий брусок, це українського виробництва брусок, на металевій зв'язці. От за допомогою такого бруска можна надати керамічному ножу певної остроти. Ну і наостанок, пане Костянтине, як мити і доглядати за ножами? Адже мені здається, що це також впливає на якість самого кухонного приладдя. Так. Кухонні ножі бажано після використання, після того, як там ними порізали, бажано вимити, витерти насухо і покласти в місце їх зберігання. Найкраще, на мою думку, місце їх зберігання – це такі магнітні дощечки, які кріпляться на кухні. Але вони повинні бути без відкритих металевих частин, тому що контакт металу ножа з металом на дощечці буде пошкоджувати ніж, і він буде тупитися. Тобто, оці дерев'яні підставки, вони не підходять, так, для цього? Дерев'яні також підходять, але це не надто зручно, тому що вона займає місце на кухонному столі, а от такі дощечки, вони висять на стіні, не заважають, і до них дуже ж зручно саме от кріпити, знімати і одягати ножі. Це моя суб'єктивна думка. Дякуємо вам. Костянтин Радченко був разом з нами, заточник ножів, професіонал своєї справи. Зрозуміли, що насипом з виделками і ложками ножам не місце, що називається, якщо ви хочете довго слугували. Хоча у деяких вони так і лежать. Я запитала, тому що у мене, наприклад, ось така дерев'яна підставочка, в яку ці ножі ставляться.